78 фільтрів для очищення води, понад 200 аптечок, одяг і ковдри. Представник волонтерського центру «Перевізник» Сергій Проченко розповів кореспондентам Суспільного про зміст чергового гуманітарного вантажу для жителів Снігурівщини. До набору від канадської благодійної організації Global Medic входить фільтри для очищення води, що не має терміну придатності, гігієнічний набір та ліхтарик із сонячною батареєю. Співзасновник волонтерського центру «Перевізник» Сергій Проченко говорить, що на Миколаївщину ці набори доставляє український партнер канадської організації благодійний фонд «Fuse». Сьогодні, завдякуючи благодійному фонду «Світлі справи» та канадцям України «ФІПС», ми доставили фільтри для води, доставили аптечки, теплі речі, те, що вкрай потребує Снігурівщина. Ми знаємо, що це тут була окупація, потім було стихійне лихо, людям дуже тяжко живеться. Волонтерський центр допомагає Павлівському старостату, який складається з сіл Павлівка та Івано-Кепіне. Нині, говорить староста Євгеній Гончар, у цих селах живуть 844 людини. Каже, потрохи повертаються. Торік, після деокупації Снігурівщини, тут жило майже вдвічі менше людей – 440. Обидва села, говорить староста, постраждали від підтоплення після підриву Каховської ГЕС. В Павлівці 3 будинки були повністю затоплені, а в Івано-Кепино 19. Ну із них в Павлівці 1 не підлягає відновленню. В Івано-Кепино там будинка 4. Ну, взагалі він не підлягає відновленню. Зараз висихає і рушиться будинки. Один з наслідків підтоплення – відсутність у постраждалих селах питної води. Криниці забруднені. Вчителька села Павлівка Наталя Радчук отримала фільтр для свого брата. Каже, що сама вже користується цим пристроєм. Дякуємо волонтерам, які привозять нам гуманітарки, допомагають, що нам стало краще жити. Фільтр отримали, ми очищаємо воду, так як у нас вода. Зараз, на даний момент, два рази на тиждень ми цю воду заливаємо у фільтр, очищаємо і пользуємося, п'ємо, готуємо їсти. Найближче завдання волонтерського центру, каже Сергій Проченко, забезпечити фільтрами для очищення води всі домогосподарства старостату. Це 377 подвір'їв. 292 фільтри вже привезли. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.